На Заході зараз немає якоїсь там спільної думки, яка б поєднувала різні західні країни. Німеччина, наприклад, вона виступає проти, категорично проти надання Україні летальних озброєнь. Так? В Сполучених Штатах, ми бачимо, знову ж таки, немає єдиної думки, але там більше, влада, принаймні, більше схиляється до того, щоб все ж таки надавати Україні військову допомогу. Це, насправді, це ознаки того, що зараз відбувається дискусія, ну, вона вже давно, власне, відбувається, щодо того, яким чином врегульовувати конфлікт на Донбасі. Певні країни, ну, перш за все Сполучені Штати, Великобританія, вони надають, так би мовити, моральне право українській владі вирішувати це, в тому числі, силовим способом. Багато європейських країн, перш за все Німеччина, вони наполягають на мирному діалозі. Ну, я вважаю, що погоджуватися на замороження конфлікту і на цей придністровський формат – це було б злочином проти суверенітету та територіальної цілісності України. Ми бачимо, у нас є прецеденти, і далеко ходити не потрібно. Те саме Придністров'я, Абхазія, Осетія. Ми розуміємо, що це буде все одно плацдармом для подальших дій проти України з боку Росії, по-перше. По-друге, це будуть очаги конфронтації, які будуть постійно існувати на нашій території. Цього допустити не можна.